Так, дійсно, темпи зростання доходів на душу населення, саме місцевих бюджетів, зросли за ці два місяці в порівнянні з минулими роками. Це кращий результат по Україні. На жаль, в абсолютному показнику це не кращий результат, але ну, темпові показники все ж дають нам привід для позитиву. Я проаналізував ще деякі цифри по 19-20 рік, і там дуже цікаві речі є. Ми бачимо, що суттєво зросли видатки на капітальні речі, на капітальне будівництво. Це наше будівництво. І це навіть не те велике будівництво, про яке ми кажемо з державного бюджету. Це саме місцеві бюджети, органи місцевого самоврядування, територіальні громади почали більше вкладати. І це не просто більше, а, ну, скажу дві цифри. 19-й 326 мільйонів, 20-й 807 мільйонів. Пане Ігорю, скажіть, будь ласка, чи означає це, що область потроху починає оговтуватись від війни, від сусідства з лінією розмежування? Що скажете? Ну, я можу сказати одне, що ми укріплюємо місцеву базу, базу місцевих бюджетів, власне. І саме те, на що була спрямована реформа, на те, щоб дати можливість розвиватись базовим територіям, оце можна за результатами цього рейтингу казати. Так. А скажіть, будь ласка, пане Ігорю, чи можна було б швидше розвиватись? І за яких умов? Ну, давайте так. Знову ж таки, ми бачимо, що по передачі комунального майна, за яке ви вже сказали, так, тут не можна похвастатись якимось суттєвим результатом. І саме от стримування передачі майна, яке було, ми бачили з 15-го, 16-го, 17-го роках, коли навіть доводилось через судові спори забирати своє майно громадам, це дійсно стримувало розвиток і соціальної сфери, і гуманітарної сфери громад. І ну, це можливо було б робити набагато швидше. Зараз ми розуміємо, що є закон, щоб до 1 липня всі були передані об'єкти. І тут, я думаю, навряд чи хтось наважиться це не робити. Найпотужніший резерв, мені здається, земля. Ось я подивився ще один показник в цьому моніторингу. Там є передача земель сільськогосподарського призначення, і ми бачимо, що за цей період передано вже на сьогодні 58 тисяч гектар сільськогосподарських земель тільки по Луганській області. Там рейтинг не виставляється, бо ну, ми ж розуміємо, в кожній області свої території і розміри цих угідь. Але ж от саме інвентаризація цих земель і корисне їх раціональне їх використання, це могло б стати суттєвим підґрунтям для зростання бюджетів, і це могло суттєво вплинути на стан економіки цих територій.